Мені дуже прикро констатувати той факт, що з України кожного року виїжджають тисячі молодих людей. Амбітних, розумних, які кажуть, що не можуть себе реалізувати тут. Які кажуть, що в Україні нічого не змінюється, і що потрапити у владу, не маючи великих грошей чи зв'язків, практично нереально. А ти спробуй. Реєструйся на сайті novilidery.com. Зміни Україну для себе.